районі знято обмеження щодо випасу домашньої худоби, вилову риби та користування водоймою. Підвищення вартості газу для населення на 4,6%. Що далі? У селищі Володарка активно тривають роботи з реконструкції території парку. Рятувальники Володарщини провели навчальні тренування. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій закликають громадян бути обережними при виявленні вибухонебезпечних предметів. Спортивні новини.